На армію наступного року потрібно втричі більше грошей, ніж торік. Це слова міністра оборони Степана Полторака. Сьогодні він рапортував перед депутатами, бо нині перша урядова п'ятниця в новому парламенті. Чекали на звіт і міністра енергетики Демчишина, і очільницю Нацбанку Гонтареву, але вони засідання прогуляли. Ольга Кучер продовжить. Такий самотній листок порядку денного. Всього кілька коротких пунктів роботи. Головний з них – це година запитань до уряду. Про те, що нових міністрів будуть розпитувати в п'ятницю, говорять ще з понеділка. Всі активно готують запитання. Але от коли приходить сьогоднішній день, всі задумуються, а що ж можуть відповісти міністри, які на посаді лише тиждень? Цей склад Кабміну вперше відповідатиме на запитання депутатів. Всі помалу сідаються. Здебільшого, замість не надто знайомих облич міністрів, геть незнайомі обличчя заступників. Прем'єрове крісло порожнює. Час від часу в нього моститься Ляшко. Спочатку депутати вітають бійців суходільних військ України. Бо сьогодні їхній день. А тоді на килим іде їхній очільник. Порівняно досвідчений міністр оборони Степан Полторак хвилюється, поточнює Гройсмана, з чого ж починати, і випускає з рук свою презентацію. Просить на наступний рік грошей втричі більше. Бюджет минулого року складав 15 мільярдів і плюс 11 мільярдів з резервного фонду. Орієнтований бюджет на наступний рік складає 50 мільярдів. Те, що пропонує Міністерство оборони. Гроші, каже, підуть на створення нових військових частин і підрозділів. А сам обіцяє, передислокує додаткові сили із заходу на схід. І армії в нас тільки більшатиме до 250 тисяч солдатів наступного року проти 130 тисяч минулого. Молоді до 25 років не має бути на фронті. Там мають бути тільки добровольці. Це є цвіт нашої нації. І окреме особисте побажання видати повістку судовому. Дякую. Я хотів би сказати, що все це ми зробимо. Після схвальної відповіді депутат Довгий виходить із зали. Та вочевидь, останнього робочого дня тижня депутатам працювати не кортить. Їхні питання мляві і негострі. Тим більше не прийшли ті, на кого вони так чекали. Міністр енергетики Володимир Демчишин та очільниця Нацбанку Валерія Гонтарєва. Насправді, сьогодні не повинно було бути ніякого, не знаю, звіт уряду. Він тільки призначений. Про що ми можемо їх питати? Дуже багато питань, законопроєктів, які треба розглянути і прийняти, а ми замість цього сьогодні впусту проводимо день. Впусту. Тож урядовці відпускають і, не маючи питань у порядку денному, не закривають засідання, а чомусь роблять перерву, просить опозиційний блок. Ми вимагали перерву через те, що нас не влаштовує програма, яка була проголосована вчора. Ми вимагаємо голосування соціальних законів. Ми вимагаємо того, щоб пенсії не заморожувалися під час такої сильної інфляції. Їм дуже складно в опозиції, тому що, подивіться, ну, по-перше, вони ще так ходять, приходять до зали, так себе ведуть, що нібито вони у владі, а часи змінилися. Треба бути скромніше. Вочевидь, прохання опозиції проігнорували. В порядку денному їхні ініціативи не з'являються. Як і не видно, там обіцяного ще з понеділка скасування позаблокового статусу України. Я теж не розумію. Говорили, ми на комітеті розглядали це питання, на фракції жодних заперечень не було. Приймати однозначно і як можна скоріше. За календарним планом депутати збираються знову 22 грудня. Але якщо уряд раніше подасть проект державного бюджету, парламентарі обіцяють всістися в червоні крісла вже наступного тижня. Ольга Кучер та Андрій Шурин, програма «Вікна СТБ».